учусь сейчас, хочу навчитися малювати на одежі, щоб, ну, займаюся кожним різним аксесуарами. І теж мені дуже приємно общатися з людьми, з якими у мене однакове мислення. Ви місцева ж, місцева, так? Горішні плани. Можна сказати, я 10 років вже живу в горішніх планах. А вообще з Миколаєва? Да. З Миколаєва. Дякую, дякую. Олексій. Да, я розказую. Да? Розказує? Олексій. Мій студент, да, постійно оце тільки ще зима, ще зима. Так, Серега, що там сапи, давай вже надувай. Сніг, давай на лижі. Да. На лижі. Да, движення це життя і тому потрібно максимально бути в ньому, в цьому житті присутнім. Я дуже радий, що знаходжусь тут, з вами, з усіма. Ми всі такі різні і це чудово. Це чудово. Тому так більш об'ємніше, скажімо так, сприймаємо. Це, саме тут і зараз цей момент, коли розумієш, що ти є, да? І всі ми тут, і всі ми різні, але в кожному є ти.